пересувну станцію забору крові розгорнули просто на території торговельного центру в Кропивницькому. У черзі здати кров пані Світлана. Вона вимушена переселенка із Сєвєродонецька. Після повномасштабного вторгнення донатить кров щодва місяці. У мене дуже багато знайомих, які є зараз на війні. Багато тих, котрих вже немає. І вас візьмуть кров. Я знаю, що таке потрібно. У мене дуже багато медиків, які про це просто б'ють клич. Це потрібно, потрібно, потрібно. Так що поки є здоров'я, поки є можливості, то ми здаємо. Щоб здати кров, Олександр витратив 15 хвилин власного часу. Донат зробив у день народження. Ми завжди з сім'єю здаємо кров для військових. Це вже третій раз був. День народження після 20 вже якось і не день народження. До виїзної донації долучилась майже сотня містян. Більшість зареєструвались заздалегідь, а дехто доєднався, проходячи повз. У цей час кожен повинен допомагати один одному. Якщо я маю можливість допомогти, чому б не допомогти? Кров потрібна постійно і для цивільних пацієнтів, і для захисників, наголошують медики. Звісно, потрібна кров, ще більше крові. Ситуація не поліпшується у нас в країні, тому потрібно завжди і великих кількостях всі групи та всі ресурси. Тому саме такі от акції у нас є дуже вигідними і правильними з точки зору, тому що кров повинна у нас бути в великих об'ємах. Кров має певний термін придатності, коли ми наберемо. Це 42 дні, саме тими системами, що ми користуємося. Але зазвичай 42 дні вона реалізується значно швидше. Тобто все це, що ми набираємо, це може там 2-3 неділі, вже цього всього не буде. Це все вже буде віддано, куди потрібно. На пацієнта міста та області та переселенцям, проваленим всі. Обладнати пересувну станцію медикам допомогли волонтери, які організували ще й солодкий перекус для донорів. Чому ми вирішили саме в торговому центрі? Тому що, по-перше, психоемоційний стан людей зараз і так в умовах війни він напружений. Знаходитись на території будь-якого лікарняного закладу – це вже стрес. А коли ми знаходимося в торговому центрі, це місце розслаблення. Це теж де ми отримуємо задоволення, робимо приємні покупки, зустрічаємося з нашими друзями, знайомими і відповідно в цих умовах донор себе емоційно почуває комфортніше. Такі виїзні донації у Кропивницькому планують організовувати регулярно. З вірою перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Василь Звягін. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.